Минулому році було виділено 50 мільйонів гривень з бюджету країни для проведення першочергових заходів і проєктування, і, звичайно, відновлення тих інфраструктурних підрозділів, які вже вкрай необхідні і які вже покращать роботу закладу. Ми говоримо про комплекс заходів. Це монтаж мотузкового парку, це демонтаж старих споруд корпусу «Морський», який має бути відновлено в результаті цілісної програми, побудовано новий корпус на 414 місць для дітей. За новітнім, я надіюся абсолютно, бо проект дуже цікавий, він знаходиться на експертизі. На даний час, крім всього, будується 4 великих площадки спортивних. Це площадки, 3 з яких будуть критими, тенісні корти на 2 повноцінних тенісних корту з повними побутовими необхідними приміщеннями для занять цим красивим видом спорту. Це футбольний зал критий і волейбольно-баскетбольний зал критий. Крім усього, ще буде побудовано величезна відкрита площадка з тренажерним комплексом вуличних тренажерів, враховуючи інклюзивні технології, тобто для занять дітей з особливими потребами.